Від 5 до 10 років можуть ув'язнити 6 чоловіків, які насильно утримували людей у реабілітаційному центрі. Про це розповіла старша інспекторка Тернопільського районного управління поліції Уляна Луцко. Незаконні заробітки ще наприкінці 2022 року організував житель Вінниччини. Він на території 3 областей України організував реабілітаційні центри, в яких під маскою допомоги насильно утримували пацієнтів. Родичам пацієнтів зловмисники розповідали, що у їхніх центрах комфортні умови, що там працюють висококваліфіковані лікарі, які гарантують 100% позбавлення від залежностей. Насправді люди проживали по 5 у кімнатах, на вікнах були решітки без ручок, а двері завжди зачинені, розповідає поліцейська. За її словами, на вулицю пацієнти могли виходити лише під наглядом працівників, а використовувати телефони їм забороняли. За ці послуги реабілітологи брали від 8 до 20 тисяч гривень на місяць, каже Уляна Луцко. Усім членам групи оголосили підозру за частиною 3 статті 146. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини, вчинені організованою групою.